Друзі, ми повертаємося в нашу бадьору ранкову студію, і я вам зараз скажу перших два моменти. По-перше, концентрація жіночої краси та шарму в студії зараз зашкалює. Серйозно, я не жартую. А по-друге, усіх у нас є соцмережі, так? От особисто у мене колись стояв пароль, і я думаю, що він класний, у Фейсбук, від 1 до 8. Класний? Супер. Поки мене не зламали. Так, у нас у студії Катерина Коллер. Доброго ранку. Доброго ранку. Експерт з питань захисту акаунтів у соцмережах. Так. Давай почнемо з того, як красива тендітна дівчина стала експертом із захисту, кіберзахисту акаунтів. Ви знаєте, я стала експертом з захисту соцмереж досить випадково, тому що мені довелося навчитися повертати соцмережі. Так. Рік тому у цей самий час мене зламали, причому дуже дивно для мене. Я думала, що зі мною такого не станеться. Звичайно, я нікуди не перехожу, нічого там стороннього не дивлюся, посилання чужі не відкриваю, і, в принципі, ну, не може такого бути зі мною. Але мене зламали, я почала звертатися до кіберполіції, я почала звертатися до IT-спеціалістів, щоб вони мені допомогли відновити мою соцмережу. І вони мені сказали, що, ну, на жаль, ми вже нічого не можемо зробити, вам краще забути про те, що у вас є така сторінка, і створити нову. Але як я маю забути? Там моя сторінка, там моє життя протягом 5 років. І мені довелося сідати, розбиратися, і так от я почала збирати інформацію, мені довелося повернутися свою сторінку. Потім я повернула ще декілька сторінок знайомих, яких також зламали через мій акаунт вже. І потім отак от потихеньку я почала збирати інформацію, і виявилося, що я можу це робити. Слухай, неочікуваний розвиток подій, ти знаєш? А от мені цікаво, взагалі, з чого це розпочалося? Ви кажете, я почала досліджувати, якби, да, цю проблему. Так. От з чого саме? От у мене зламали сторінку. Мої дії. Я лізу в Google, як відновити сторінку? У мене зламали сторінку на моїх очах. Я сиділа, чекала робочого повідомлення на пошті. Я бачу, що мені приходить повідомлення від служби підтримки, що якісь зміни відбуваються у мене в акаунті. І потім на моїх очах це повідомлення зникає. Я розумію, що я його не видаляла, щось таке відбувається з моєю поштою. Потім я заходжу на свою сторіночку у Фейсбук, і я не можу туди потрапити. Мене звідти викидає, і все. У мене немає ні доступу, ні пошти, взагалі нічого. І що робити? Ти не знаєш, що робити. Потім уже, коли в тебе проходить оцей стан шоку, ти починаєш там дивитися якісь відео в інтернеті, читати посилання. Але, на жаль, я для себе знайшла таку інформацію в інтернеті, що більше інформації про те, як вкрасти сторінку, ніж захистити. Ого. Так, дуже багато відео, як можна підібрати пароль, як можна там знайти доступ до іншого акаунту, але як повернути сторінку в інтернеті, на жаль, цього не пишуть. І мені довелося багато часу витратити для того, щоб це знайти. А от скільки часу у вас на це пішло? На повернення своєї сторінки я витратила 2 тижні. Потім уже я повертала сторінки за день або за декілька годин. Все залежить від того, скільки часу твоя сторінка вже знаходиться у шахраїв і які саме зміни вони вже встигли встановити у вашому акаунті. Ну, дивіться, я розумію. Сторінку взламали, її якби забрали свої володіння. І як вони можуть її використовувати? Ну, єдине, що я знаю, це перевод грошей, наприклад, на картку. Скиньте там мені, ну, ось такі відбуваються операції, зараз вони дуже розповсюджені. Що ще можуть зробити з твоєю сторінкою і використовувати твою інформацію у своїх цілях? Сторінки шахраї використовують як засіб розповсюдження оцих от шахрайських посилань, які вони можуть надсилати там друзям, друзів, знайомим, знайомих. І от саме через ці посилання вони забирають собі доступ до сторінки, і вже тоді люди, які переходять за цими посиланнями, їх також взламують, просять надіслати гроші. Якщо у вас ще раптом були якісь документи у особистих листуваннях, ви там надсилали якомусь турагенту свій паспорт або ще щось, або банківські картки, вони потім беруть цю інформацію, вони починають вам писати, шантажувати. Все залежить від схеми зловмисників. Я поки що тільки з цим знайомлюся і знаю, звичайно, не всі доступні схеми, але зараз дуже розповсюджені посилання, саме там перейди, проголосуй, підтримай там або друга, або підтримай торгові мережі, там яка краще, одна чи інша. Ти переходиш, треба, щоб проголосувати, треба авторизуватися, ввести свої дані, пошту і свій пароль, і потім виявляється, що ти просто передав ці дані шахраю, і шахрай їх використовує вже за призначенням. Жах. А, ну, а цьому, типу, ось, мені просто цікаво з іншої сторони подивитися.
на цю ситуацію. Тобто люди якось цьому десь навчаються, да, щоб це взламати. Тобто, ну, я от просто, ну, реально розумію, що це не так теж просто. Подивитися відео в Ютубі, так, але хтось то започаткував, тобто, ну, якось це відбувається. Я не можу остаточно відповісти на це питання, як саме це відбувається. Коли зламали мою сторінку, я знаю, що це робили люди, які зараз знаходяться на позбавленні волі. Ого. Тобто існують цілі бота-ферми, існують цілі такі організації, які за однією схемою просто роблять певні дії, їх навчили, що там треба робити там ось так, надсилати отакі повідомлення, і вони навіть спілкуються одинаковими текстами. Тобто вони навіть там не підбирають для вас щось особисте, там вони беруть Ctrl-C, Ctrl-V, надсилають вам одне і те ж саме. Ми потім з дівчатами вже перевіряли, коли нас зламали по одній і тій же схемі, ми перевіряли ці посилання, дійсно однакові посилання, однаковий текст і однакові помилки. Так. Граматичні. Дівчата, давайте зараз трішки спробуємо змоделювати ситуацію. От, наприклад, так. Трапилося таке, що зараз там мою сторінку на Фейсбук зламали. Перш за все, мені не панікувати, це я розумію. Що робити далі? Перше, що ви маєте зробити, це зайти на адресу електронної пошти, яка була прив'язана до вашої сторінки Facebook. І обов'язково ви маєте її знати, тому що, на жаль, я стикаюся з тим, що коли я задаю людям питання, а яка у вас пошта була прив'язана до Facebook і на який номер телефону ви реєстрували свою сторінку, люди не можуть відповісти. Їм треба підбирати, потім вони не можуть згадати, який пароль у них до пошти. Ви обов'язково маєте знати, який номер телефону, яка пошта прив'язана до вашої сторіночки, тому що саме на цю пошту будуть надходити всі важливі повідомлення від служби підтримки. Будь-які зміни, які відбуваються у вашому акаунті, вони одразу надходять на пошту. Зміна номеру телефону, стороння активність, зміна електронної адреси – все це буде у вас на пошті. Якщо ви заходите на пошту і ви помічаєте, що у вас немає такого повідомлення, то більша вірогідність того, що шахрай зламав також і вашу електронну адресу і повидаляв ці посилання від служби підтримки, і тим самим він вам трошки ускладнив можливість повернення сторінки. Тому що без цих посилань, на жаль, служба підтримки потім дуже складно реагує, і ви не можете підтвердити, у більшості випадків ви не можете підтвердити, що ви саме є власником цієї сторінки, і вона належить тільки вам. Ну от мені також цікаво, мої перші дії. От просто в мене зараз дуже багато друзів реально почали зламувати, там або гроші перекинути, або типу мамі на операцію, з чим я розумію, що якби жартувати не можна. І як тільки мені пересилають цю інформацію, я одразу дзвоню людині. І ви правильно робите. От які ще поступові кроки мають бути, щоб уникнути цього шахрайства? Могли б ви деталі нам так розповісти? Перше, що треба робити, ви правильно сказали, це треба зателефонувати і запитати, чи дійсно ти надсилав мені це повідомлення, тому що, на жаль, багато людей зламують, і навіть наших там друзів і найближчих рідних ми ніколи не знаємо, чи вони це зробили у соцмережі, чи ні. Ні в якому разі не можна надсилати скарги на ту сторінку, яку зламали. Всі ми знаємо, що там, якщо когось зламали, ми телефонуємо друзям, ми просимо там поскаржся на мене, бо ця сторінка зламана. Я не рекомендую цього робити, тому що потім ці скарги, вони трошки з запізненням можуть долітати до служби підтримки. І вже навіть коли ви повернете сторінку, бували такі випадки, що людина повернула сторінку і за два тижні її Інстаграм або Фейсбук заблокував тільки тому, що на неї хтось скаржився і скаржився дуже у великій кількості. Тому цього також не треба робити. Обов'язково, якщо ви розумієте, що у вас якісь зміни вже відбулися, ви перевірили пошту, якщо там є листи якісь, ви перейшли за посиланням і якось намагаєтесь довести, що це ваша сторінка, і ви не робили жодних змін. Якщо ж у вас немає цих посилань, то вам треба розпочинати вести переписку зі службою підтримки. А тут уже починається найцікавіше. Служба підтримки може відреагувати на ваш запит лише у тому випадку, якщо до вашого аккаунту прив'язаний номер телефону або електронна адреса. Так. Зазвичай шахраї поступають
дуже розумно. Вони, коли зламують вашу сторінку, вони відв'язують ваш номер телефону, відв'язують вашу електронну адресу. І якщо у вас немає ні того, ні іншого, і ваші сторінки Instagram і Facebook між собою не зв'язані, то служба підтримки Instagram каже, що у такому випадку вона не може нам допомогти з поверненням сторінки. Тому, якщо... Як бути в такій ситуації? Намагатися писати і перевіряти, чи які зміни шахрай встановив у вашому акаунті. Дуже важливі ось саме ось ці перші години, коли ви помітили якісь сторонні зміни у вашому акаунті. Тому я також рекомендую користуватися електронною адресою, яка прив'язана до вашого акаунту. Тому що якщо ви пропустите ці повідомлення, а у них є також срок дії, вони там 24 години дійсні. Якщо ви пропустите це повідомлення, ви потім не зможете перейти за цим посиланням і оскаржити, що це не ви робили зміни в акаунті, і повернути сторінку досить важко. Тому, якщо ви помічаєте, що якісь сторонні зміни, ви одразу переходите на пошту. Якщо на пошті нічого немає, ви одразу пробуєте написати запит у службу підтримки, і якщо вам пощастить і шахрай ще не встиг зробити ось всі ці зміни, то можна повернути сторінку. От мене цікавить зараз такий тонкий нюанс. У нас, якщо якісь зміни вже там в сторінці Facebook, я повинен подивитися пошту. Так. А якщо я розумію про ці зміни, і я дивлюся пошту, і одразу починаю змінювати там пароль на пошті саме, це якось допоможе убезпечити? Чи це вже... Дивіться, нам важливо не прогавити ось саме це повідомлення, тому що завдяки повідомленню ми можемо повернутися. Ви можете не змінювати пароль, а одразу перейти за посиланням, вам важливо встигнути його використати, ось цю одноразове посилання. Якщо ви вже розумієте, що у вас немає цього посилання, скоріш за все, ваша сторінка зламана, тоді вам вже необхідно заходити у налаштування безпеки, змінювати пароль, дивитися, які там входи були в акаунт, викидати ці сторонні пристрої, сторонні входи з вашого облікового запису, встановлювати двофакторну аутентифікацію і тільки потім уже вести листування з службою підтримки, тому що якщо часом шахрай знаходиться ще у вашому акаунті, ви встановите двофакторну аутентифікацію, якщо він там встановив свій довірений пристрій, то йому також будуть приходити всі коди, він буде продовжувати володіти, бути здоровим. Правду кажемо. Так, дякую. Направду. Так, правда тут. О, клас. Підтвердили тільки що. Шахрай буде продовжувати отримувати повідомлення, видаляти і не дасть вам можливості якось повертати свою сторінку. Тому треба бути пильними. Так, зрозуміло. От цікавить мене ще такий момент важливий. Ми коли встановлюємо пароль. Так? Так. Чи є якась модель цього пароля, яка от може максимально убезпечити від зламів? Ну, звичайно, цей пароль не має містити цифри там 1, 2, 3, 4, 5, або 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Максим, змінює пароль. Там, або 4 нуля, або більшість людей пишуть своє ім'я та прізвище. Ну, в принципі, нескладно підібрати. Якщо людина бачить, як вас звуть, шахрай може це зробити. Обов'язково я ще рекомендую змінювати паролі хоча б раз на рік, а то і на півроку. Тому що ви ніколи не можете знати, напевно, на яких саме сайтах ви бували, яку інформацію вводили. Ви можете просто забути, а це був сайт шахраїв, і, в принципі, ви подарували свій пароль, і з часом він добереться до вашої сторінки і згадає те, що ви вводили. Ще також обов'язково не встановлювати один пароль на різні соціальні мережі. Ми також всі любимо це робити. Навіщо запам'ятовувати багато комбінацій, якщо я вигадав класний пароль? Запам'ятав його. Ну, в принципі, звідки я така розумна, я зробила так само. У мене стояв один пароль на всі соцмережі, і у мене вкрали абсолютно все, і потім довелося дуже довго все це повертати. Тому різні паролі на різні соціальні мережі. Пароль не має містити символів вашого ім'я та прізвища, не має містити простих цифр і комбінацій. Запишіть собі складний пароль, різні паролі десь у блокнотику. На телефоні також не рекомендую це зберігати.
допомагати, тому що у мене, коли зламали, у мене був вірус на телефоні, і таке було враження, що хтось має доступи до мого телефону. Тому більше я на телефоні нічого не тримаю, у мене все є у блокнотику, який зі мною подорожує, куди б я не поїхала. Я там зберігаю всі паролі, і мені від цього трошки спокійніше. Ну, це класна порада, мені здається, записничком, тому що я теж так почала робити. Тобто у мене є, зараз розкажу, що де лежить, ну, словом, в блокноті також є записані всі ці паролі, які я використовую. Дивіться, мені ще цікавий такий момент. От ви зараз стали таким експертом в цьому питанні по захисту соціальних мереж. От якщо, наприклад, у мене чи у когось з'являється проблема, як вас знайти, щоб звернутися до вас за допомогою? Мене дуже легко знайти, я підписана однаково у всіх соціальних мережах. Ви пишете «Каліраха», знаходите мене або у Фейсбуці, або в Інстаграмі, пишете, і якщо я можу вам допомогти, звичайно, я це зроблю. Ну, бувають такі випадки, коли, на жаль, і я не можу допомогти, тому що шахрай так обставив ситуацію, що нічого не можна зробити. Розумні бувають вони занадто іноді. Розумні, вони ж також слідкують за всякими нововведеннями, які трапляються. Вони також моніторять відеоролики на Ютубі, дивляться, що зараз в тренді, що можна зробити, чим люди користуються. Вони також на часі і, в принципі, коли з'явилося шахрайських от таких от зламів, дуже побільшало, коли розпочалася пандемія. Тому що ми всі з вами під час пандемії пішли в онлайн. Так. І що зробили шахраї? Вони також пішли в онлайн. Тому вони нас там зустріли. Вони нас там зустріли, підготували нам таку платформу, де вони нас чекали. І, в принципі... А скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз статистика, от якась, мабуть, у вас вже вималювалася, наприклад, протягом тижня чи протягом місяця до вас звертається там стільки людей з такою проблемою? До мене щодня звертається 3-4 людини, які пишуть, що мене зламали. Все це працює там, я комусь повернула, вони написали мені подяку, до мене підписалися їх друзі, яких також зламали, і ось таким чином це діє. В день це може бути 4 людини, ну, а потім помножуємо на тижні, місяці, і так далі. Це дуже сумна статистика, тому що більшість людей, які мені пишуть, вони всі потрапляють на однакові схеми, вони всі використовують одні і ті ж самі помилки. Вони всі думають, що зі мною такого не може статися, і там я ж нічого такого не роблю, ну, допоможу я там своїй подружці, проголосую за неї, ну, що там такого буде? Так. А ось що таке може бути? Всі вони думають, що кому я там потрібна, хто мене буде зламувати, я ж там не публічна особа, або публічна особа думає, ну, кому я потрібна, мене ж всі люблять, на мене підписані тільки друзі. І не треба думати, що це не може статися з вами. Це може статися будь-ким, незалежно хто ви, чим ви займаєтеся, яка у вас кількість підписників. Зламують акаунти мільйонники, зламують акаунти там 10-15 тисяч, зламують акаунти, у яких навіть там 100-150 підписників, шахраям, ну, їм не важливо, звідки вони будуть надсилати ці повідомлення. Все одно знайдуться люди, які або перерахують кошти, або підпишуться на цю розсилку і також будуть зламані. Ну, то в мене ще є запитання стосовно того, що ми розуміємо, що да, ось відбувається зламання цих сторінок, що ми не знаємо до кінця, як від цього убезпечитися. І, в принципі, зараз інформація і наш сюжет, якби він відбувається для того, щоб люди знали і вбереглися. Так от що ще нам потрібно зробити для того, щоб люди менше на це потрапляли? Можливо, ну, треба ще більше про це говорити, можливо, треба це десь висвітлювати. Як ви думаєте? Я за те, щоб це висвітлювати, я, в принципі, цим і займаюся. Якщо я знаходжу якісь нові шахрайські схеми, я одразу публікую їх у себе в соцмережах і розповідаю про них, що з'явилася ось така схема. Будь ласка, будьте обережними, будьте обачними, не переходьте там за посиланнями або ще щось. От нещодавно я стикнулася з такою схемою, коли людям у приватні повідомлення, в Директ, надходить повідомлення, наче від служби підтримки, про те, що вас заблокували, вам треба протягом 24 годин перейти за цим посиланням, підтвердити свій акаунт за допомогою логіну, паролю, інакше все, ви можете попрощатися зі сторінкою. Звичайно, люди що роблять? Вони побачили повідомлення від служби підтримки, все, їх акаунт буде видалено, вони швиденько переходять за посиланням і віддають шахраю
свої логіни і паролі. Такого також не слід робити, тому що всі повідомлення, які надходять від служби підтримки, вони надходять лише на вашу електронну адресу. Угу. Вони не можуть бути відправлені у директ, у коментарі, на телефон, ще кудись. Вони надходять лише на електронну адресу. І ви можете подивитися всі відправлені вам листи у налаштуваннях безпеки. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, ви заходите на налаштування безпеки, вибираєте електронні адреси, і там ви дивитесь, з якої електронної адреси, на яку електронну адресу, яке саме повідомлення було відправлено, і тоді ви розумієте, що це Інстаграм або там Фейсбук, йому можна вірити і переходити за цими посиланнями. Так, ну давайте тоді на завершення вже на позитивній ноті завершимо. Колись мій знайомий надіслав мені фотографію і каже, давай пограємо з тобою в гру. Як би тебе звали у стародавніх народів Африки? Перше, це номер твоєї карти, друге, це CVV, і третє, рік, до якого дійсна карта. Так, такі, друзі, ігри грати не можна. У нас сьогодні Катерина Коллер, експерт з питань захисту акаунтів у соціальних мережах. Бережіть себе, бережіть свої акаунти. Шановні глядачі, для того, щоб завжди бути з нами, якщо ви упустили якусь цікаву інформацію, вам цікаво дізнатися, що пророкують зірки, які гості у нас сьогодні були у студії, обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал і будьте з нами. Ну, а після того, як підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже він вас буде сповіщати про новий та цікавий матеріал. We'll be right back.